Шевченкове слово цими вихідними відкритий запустив флешмоб у соцмережах. Його присвятили дню народження Кубзаря. Дякуємо усім, хто долучився і записав відео із улюбленими рядками з поезії Тараса Григоровича. Сонце гіло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і лай запалило. Обнімійте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає, за вас правда, за вас слава і воля святає.